Якщо ви замітили, ми з Андрієм помінялися місцями. Ми вирішили, щоб переклад будемо наперед казати, тоді буде Андрій говорити. І будемо чути на англійській мові проповідь, і Андрій буде мені допомагати в цьому. Чи ви, брати і сестри, що замітили? Знаєте, привикаємо дуже сильно до чогось. I have to switch in my mind back to English here. I don't know if you noticed. Do you notice anything of how I dressed myself this morning? Я не знаю, чи ви помітили, що не так з тим, як я сьогодні вдягся. What's wrong with my shirt? Що не так з моєю рубашкою? I did the important thing, I buttoned all my buttons. Я все зробив, всі важливі речі, я застігнув всі свої гудзики. The problem is, I didn't button starting with the first button. Проблема в тому, що я почав застігати ці гудзики не по порядку. And that's an example of how in our lives we can do the important things. І це є прикладом в нашому житті, що ми можемо робити всі важливі речі. Like buttoning buttons, but we still get mixed up. Але нам все рівно треба зупинитися. And brother Artem earlier today in the songs we heard singing today talked about how we need to value the spiritual things above everything else. І брат Артем в попередній проповіді він говорив, наскільки нам важливо цінити ці всі духовні речі над всіми іншими речами. And I would like to add to that to say that Jesus is not only important, but he must be first in our lives. І в додаток до цього я хочу сказати, що Ісус, він не просто важливий, він має бути першим. And when we put the first things first, everything else lines up. І коли ми ставимо перші речі першими, тобто важливі речі наперед, все інше воно йде в своєму порядку. I'd like to turn if you with your in your Bibles with me today to Colossians 1:16 through 20. Я хотів би з вами відкрити перше Колосян, перший розділ 16 по 20 вірш. I forgot that they have it up there as well. We'll read in English first and in Ukrainian. Colossians 1:16 through 20. For by him all things were created, in heaven and on earth, visible and invisible. Whether thrones or dominions or rulers or authorities, all things were created through him and for him. And he is before all things. And in him all things hold together. And he is the head of the body, the church. He is the beginning, the firstborn from the dead, that in everything he might be preeminent. For in him all the fullness of God was pleased to dwell, and through him to reconcile to himself all things, whether on earth or in heaven, making peace by the blood of his cross. Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства. Усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. І він голова тіла, церкви. Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першенство. Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота. І щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа його, через нього чи то земне, чи то небесне. Jesus should be first in our lives because he is first. Ісус має бути першим в нашому житті, тому що він є першим. He is the creator of everything. Він творець всього. He is the one for whom it was all made. Він той, ким це все було створено. He is not just one of many beautiful things that God created. Він не просто одна з багатьох гарних речей, яку створив Господь. As even many religions teach that he is the most powerful or the most beautiful being that God created. Багато інших релігій вони стверджують, що Ісус це те найвище творіння, що було створене Богом. No, Jesus is the creating force over all things and he's the purpose behind all things and he is God. Але Ісус це не просто творіння, він є творець, він сила, яка це все робив і ціль. Many religions respect Jesus very highly. Багато інших релігій дуже сильно поважають Ісуса. Like Muslims, Mormons and Jehovah's Witnesses. Мусульмани, мормони, свідки Єгови, вони поважають Ісуса. But the problem is they teach that God created Jesus. Але проблема в тому, що вони навчають,
те, що Господь створив Ісуса. That he's not actually God. Тобто, що Ісус, він не є Бог, що він створений якимось. So the question of who Jesus is the most important question. Тобто питання, хто є Ісус, це найважливіше питання. And the answer to that question is a matter of eternity. І відповідь на це питання, вона вартує вічного життя. And in the passage in Colossians that we just read, we find the answer. І в цьому уривку з Колосян, що ми тільки що прочитали, ми знайшли відповідь. This passage confirms that he is actually God and creator. Цей уривок, він підтверджує, що він якраз є Богом і є творцем. And the rest of the Bible confirms this as well. І остальна Біблія і все інше писання, воно підтверджує те, що Ісус є Богом. We read in John 1:1 through 3. Ми читаємо в першому Івана з 1 по 3 вірш. We read these words. Ми читаємо ці слова. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him was not anything made that was made. And many people say that Jesus never claimed to be God. Багато людей кажуть, що Ісус, він нема такого місця в Писанні там, де він проголошував, що я є Бог. Most recently on the internet I saw a lot of clips that people would say that Christians just made that part up. Я бачив в інтернеті багато відео, багато нарізок там, де люди кажуть, що Ісус він ніколи не казав, що він є Богом, він цього не заявляв, ви це самі якби прив'язали. But in John 8:58. Але в Івана 58. Там написані такі слова. Jesus said to them, "Truly, truly, I say to you." Ісус їм відказав: "По правді, кажу вам, перш ніж був Авраам, я є." Before Abraham was I am. And that phrase I am is where we get the name Yahweh. І оця фраза я є, вона переводиться як Яхве, тобто той, хто завжди був. Yep, and the meaning of that is he who always existed, the eternal one. Тобто вона означає те, що той, хто існував завжди, вічний. And so there is no question to those who heard him say these words I am that he was calling or claiming that he himself was God. Тобто в той час, коли він сказав ці слова, в оточуючих людей не виникло питання, що це означає. Оточуючі люди, вони зразу зрозуміли, що він каже, що я є Бог. So Jesus must not only be important to us, but he should be first. Тобто Ісус не тільки має бути важливим для нас, він має бути першим. Because he created everything and all things come from him. Тому що він все створив і все через нього. He is first. Він перший. But Jesus also went first. Але Ісус також пішов першим, він тобто пішов заради нас на хрест. Our God, Paul says, pursued a relationship with us when we weren't looking for him. І він шукав відносин з нами навіть тоді, коли ми не шукали його. He went to a bloody cross and voluntarily was tortured and humiliated. І він добровільно пішов на хрест. Він добровільно був принижений, добровільно терпів ці всі муки і був заради нас. Just so he could redeem us, to buy us back. Щоб викупити нас від гріха. And he could have just started over after the rebellion of Adam and Eve in the garden. Він міг би все просто витерти або почати спочатку після того, як ми повстали проти нього в Едемському саду. But instead he chose to pursue us and to redeem us. Але він обрав стратегію, щоб шукати нас і викупити нас. At the cost of his very life. Ціною свого життя. I once heard a story about Charles Ryrie, who is one of the great theologians who passed away, you know, in our lifetime. Одна історія про дуже відомого теологіста на ім'я Чарльз, яка збереглась до нашого часу. When he was teaching on the gospel, when he got to the part telling about what Jesus did for us, he paused for a moment. Коли він навчав інших людей те, що Ісус зробив для нас, він зупинився на момент. And almost with tears, he said, "Who can understand this?" І майже плачучи він сказав, "Хто може це зрозуміти?" Every other religion requires that we die for God. Всі інші релігії, вони вимагають для того, щоб людина померла заради Бога. The gospel of Jesus Christ tells us that God died for us. Але Євангеліє, блага звістка, яку нам залишив Ісус, вона каже нам, що Ісус, наш Бог, він помер за нас. So who truly can understand that? Хто це може зрозуміти? We can only trust that it is true and believe in Jesus. Ми можемо просто довіряти і вірити в Ісуса. So Jesus is first and Jesus went first.
Тобто Ісус не тільки є першим, і Він пішов перше заради нас, витерпів ці всі муки. So therefore Paul tells us we should put Jesus first in our lives. І письмо нам каже, що ми маємо ставити Ісуса на перше місце в нашому житті. Jesus sought you when you were a stranger wandering away from God. Ісус шукав вас, коли ви були просто пришельцями, які не шукали Його навзаєм. He came to rescue you by taking your place on the cross. Він визволив вас, зайнявши ваше місце на хресті. In 2 Corinthians 5:21 we read, "He who knew no sin became sin for our sake." В другому посланні Коринтян ми читаємо такі слова, що той, хто не знав гріха, став гріхом за нас. He was innocent and he died for us sinners. Він був невинний, він не мав гріха, але він помер за нас, людей грішних. That means he's not just the most important part of your life, he is your life. Тобто він не просто найважливіша річ у вашому житті, він є ваше життя. And this kind of position where we say we're all in is not really accepted in the world. І ця позиція все або нічого, вона не дуже сильно прийнята у світі. For example, towards the beginning of the second century, на початку другого століття, the Roman emperor at that time decided the Christians were getting too numerous to destroy. І той імператор, який правив в той час, він вирішив, що християн було дуже забагато. So he decided to make peace with them. Він поняв, що боротися немає ніякої сили, і він вирішив укласти мир з християнами того часу. He even decided to put up a statue of Jesus in the pantheon of the other gods in Rome. В Римі є пантеон, така будівля, і він навіть вирішив поставити, зробити статую Ісуса і поставити статую Ісуса в цьому пантеоні поміж інших богів. And a symbol at the top of the pantheon read, "Caesar, King of Kings." Але надпис на вході в цей пантеон зверху, там було написано «Цезар, цар царів». Indicating his position was first. Indicating his position was first. Тобто це показує, що він ставив свою позицію на перше місце. And the Christians at the time could have been honored to say how far we've come in this world. І християни того часу, вони, напевно, могли просто бути в шоці. Вони могли казати, дивіться, наскільки далеко ми зайшли. Цезар, нас християн, яких палив, убивав, він просто поставив статую Ісуса в пантеоні. Дивіться, наскільки ми, у нас прогрес є великий. Saying we went from being persecuted and killed in the arena, and now we have a statue in the pantheon. Ми дійшли до того, що нас просто розривали леви на аренах, нас вбивали і мучили, до того, що статуя Ісуса стоїть в пантеоні. You can tell that he read my sermon ahead of time. He's saying my thoughts ahead. Вони могли бути вдячні. They could have been grateful for that. І вони мали були вдячні про це. But they sent a letter to the emperor telling him that if he didn't take down the statue of Jesus, they would. І вони сказали, що якщо він не прибере звідти статую Ісуса, то вони приберуть. Saying Jesus will never be among your gods because he is above all of them. І в цьому листі було написано, що Ісус, він не може бути серед інших богів, він не може бути посеред них, він єдиний є Бог. So what is true in our theology must be true in our lives. І те, що є правда в нашій теології, вона має бути правдою в наших життях. Like it was in the early church, so we just heard that story. Так само, як це було в першій церкві, коли ми тільки що почули цю історію. As Colossians said, that he might come to have first place in everything. Тобто він має прийти, щоб зайняти перше місце в усьому. The one true God can never be one on a list of many other gods. Ісус не може бути просто Богом в списку серед інших богів. Or on the list of many important priorities in our lives. Або він не може бути просто на листку там, де всі інші пріоритети в вашому житті. He's either first or he's nothing. Він або перший, або його немає. And it should be that way. І це має бути тим шляхом, що він має бути перший. If I had come to my wife and I said, "Lisa, you're the first on my list of women." Якщо б я прийшов до своєї жінки і сказав, "Ліза, серед усіх жінок на моєму списку ти перша." What should she say? What would she say? Що б вона мені відповіла? She would tell me in no uncertain terms. Вона б не дуже лагідними словами мені відповіла. That she's either going to be the only one on the list or she's not going to be on that list at all. Вона б, напевно, сказала, що я хочу бути або першою на цьому листку і єдиною, або я взагалі не буду на цьому листку. And just so you know, I do not have a list like that. І щоб ви знали, у Віктора такого листа немає, це для прикладу.
So if that's true in my relationship with my wife, тобто це я просто привів приклад своїх відносин з моєю дружиною. Then how much more should this be true with Jesus? І наскільки більше це має, коли ми перекладемо цей приклад на наші відносини з Ісусом? He is why we exist. Він є причина того, чому ми існуємо. We are created by him and for him. Ми були створені ним і для нього. That means he can never be just an important commitment in our lives. He can never be more just an important commitment in our lives. Він не просто є одною важливою річчю в нашому житті. He must be first. Він має бути першим. So Jesus is first. He is God and creator. Тобто Ісус, він і так є першим, він є Богом, творцем. And Jesus went first. І треба пам'ятати, що Ісус також пішов першим за нас на хрест. He bridged the eternal gap that was between us and God because of sin. Він побудував цей міст, який закрив цей розрив поміж нами та Богом. And if we ever doubt God's love for us, якщо ми бачимо цю любов Божу до нас, Jesus is a proof of that love. Ісус є доказ цієї любові Бога до нас. And my prayer today is if you haven't put your trust in Jesus, God and Creator, основна ціль моєї проповіді, якщо ви не зробили того, що не поставили Ісуса на перше місце як вашого Бога і Творця, and the one who died for us that we might live, якщо ви не розумієте, що він помер за нас, щоб ми могли жити, I pray that you do that today. Я молюсь і хочу, щоб ви зробили це сьогодні. And if you are a believer in Jesus, якщо ви вже вірите в Ісуса, then there's only one place he can take in your life. То тільки одне місце, яке він може зайняти в вашому житті. He must be first. Це перше місце. Він має бути першим у вашому житті. Amen. Амінь. Let us stand and pray. Давайте встанемо, помолимось. Батько наш небесний, ми тобі дякуємо за твою велику любов, за те, що ти, коли ми ще були грішниками, коли ще ми йшли проти тебе, ти послав свого сина з любов'ю твоєю, і він помер, постраждав на хресті заради нас. Дякую тобі, що ти нас стільки полюбив, що так і зробив. І просимо, щоб ми ніколи не забували цю любов і зрозуміли, наскільки це коштувало тебе. Хоч ми, можливо, не можемо зовсім зрозуміти, як це може бути, що ти, як Бог, помер за нас грішниками. Даруй нам довір'я і віри в Ісуса Христу в цьому. І просимо, щоб більше і більше люди, особливо на цьому місці, могли зрозуміти, що ти є Бог, який любить їх, який постраждав за них, щоб вони могли бути разом з тобою. Торкнися їхні серця. І всі інші, які вже слідують за тобою, щоб ми могли також зрозуміти, що ти повинні бути перші в нашому житті. Бо якщо ти не перший, нічого інше в нашому житті не складається. Ти благослови кожного з нас, я прошу в цьому, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.